Сонечка, як ви пам'ятаєте, ми з вами розпочали вивчати тему генетика. Пригадаємо, що генетика – це наука, яка вивчає спадковість та мінливість живих організмів. Також ми з вами вже розпочали розв'язувати генетичні задачі. Але давайте для початку пригадаємо, які ж є генетичні позначення, щоб розв'язувати такі задачі. Для початку літерою П позначається батьківське покоління або батьки. Наступне позначення – це знак схрещування. Схрещування. Як ми знаємо, існує дві особини – чоловіча особина та жіноча особина. Отже, жіноча особина позначається так. Чоловіча особина – ось так. Ще одне позначення, яке ми маємо з вами вміти писати, це є нащадки. F1 або перше покоління. Також ми з вами вчилися записувати генотипи особ. Перед тим пригадаємо, що таке є алелі. Алелі – це є різні ознаки стану того чи іншого гена. Наприклад, літерою А позначається домінантний алель. А велике. Літерою А маленьке позначається рецесивний алель. Тобто, якщо в нас буде умова, що це повне домінування, то та ознака, яка зашифрована під великою літерою, тобто у домінантному алелі, буде пригнічувати дію рецесивного алеля, тобто ту ознаку, яка зашифрована під маленькою літерою. Також, щоб записати правильно генотип, ми маємо використати дві алелі, нібито два можливі ознаки того ж самого гена. Дві великі букви – це називається домінантна гомозигота. Домінантна гомозигота. Дві маленькі літери – рецесивна гомозигота. Рецесивна гомозигота. Та, якщо буде поєднання великої та маленької літери, це є гетерозигота. Гетерозигота. Ви пам'ятаєте, що ми з вами вчили закони Менделя, Грегора Менделя. Перший закон звучав так. Закон одномагнітності гібридів першого покоління. Тобто, при моногібридному схрещуванні гомозиготних особин, які відрізняються за однією парою станів ознак, усе потомство у першому поколінні має бути одинаковим як за генотипом, так і за фенотипом. Давайте зараз з вами доведемо цей закон. Отже, Грегор Мендель проводив свої дослідження на горосі посівному. Запишемо. Спочатку батьки літерою П. У законі йшлося про те, що дві особини є гомозиготними. Одна особина – домінантна гомозигота, інша особина – рецесивна гомозигота. Так і записуємо. Спочатку пишемо значок жіночої особини, домінантна гомозигота, значок схрещування. Потім позначення чоловічої особини і рецесивна гомозигота. Ще один нюанс. Давайте ми з вами введемо забарвлення у гороху посівного. Якщо в нас є велика літера А, то це зелене забарвлення. Маленькою літерою А позначається жовте забарвлення. Тепер, після того, як ми записали генотипи батьків, тобто материнська особина була зеленого кольору, а батьківська особина була жовтого кольору, потрібно записати гамети. Гаметами у жіночої особини є яйцеклітини, а у чоловічої особини є сперматозоїди. Тепер, скільки типів гамет дає жіноча особина? Оскільки тут є дві одинакові літери, великі літери А, то один тип гамет. Тільки велику літеру А. Записуємо. У чоловічої особини є тільки маленька літера А, тому так само тільки один тип гамет дає чоловіча особина. Наступне записуємо
перше покоління, F1, тобто нащадків. Як ми знаємо, при статевому розмноженні, при злитті яйцеклітини і сперматозоїда утворюється зигота. Зигота буде мати диплоїдний набір хромосом, так як і дорослі особини. А гамети, тобто статеві клітини, мають гаплоїдний набір хромосом. Тому ми тут позначали однією літерою і тут однією літерою. А дорослі особини двома літерами, і тепер перше покоління так само двома літерами. Як має правильно записатися генотип першого покоління? Ми маємо з'єднати гамети жіночі і чоловічі. Тобто А велике, А маленьке. Отже, у нас всі нащадки гороху посівного за генотипом будуть записуватись ось так. А велике, А маленьке. Давайте поглянемо, який буде фенотип у цих горошинах. Якщо в нас повне домінування, тобто зелене забарвлення перенічує жовте забарвлення, то гетерозигота означає, що всі ці особини будуть зеленого забарвлення. Всі 100% зелені. Наступний закон Менделя говорить про розщеплення проявів ознак. Тобто, при моногібридному схрещуванні гібридів першого покоління між собою спостерігається розщеплення ознак за фенотипом 3:1, а за генотипом 1:2:1. Давайте знову ж таки це доведемо. Отже, зараз ми з вами записуємо знову батьки, записуємо генотипи ось цих нащадків, знову жіноча особина, гетерозигота, схрещування, чоловіча особина, гетерозигота. Наступним етапом є записування гамета. Отже, гамети. Оскільки тут є дві літери, одна велика, одна маленька, то ця особина дає два типи гамет. Окремо в одну яйцеклітину може потрапити ось такий алель, тобто з домінантною ознакою, а в іншу яйцеклітину може потрапити ось такий алель, тобто рецесивна ознака. У чоловічої особини аналогічно. Два типи гамет. А великий, а маленький записали відповідно. Наступним етапом є складання так званої решітки Пеннета. Решітка Пеннета. Тобто малюємо собі таку табличку. Що ми записуємо ось сюди? Записуємо ті типи гамет, які дає кожна особина. Тобто, типи гамет від жіночої особини записуємо по черзі тут. Типи гамет від чоловічої особини записуємо по черзі ось тут. І на перетині цих клітинок записуємо генотипи можливих нащадків. Тобто, домінантна гомозигота, гетерозигота, знову гетерозигота і рецесивна гомозигота. Тепер потрібно записати розщеплення за генотипом і за фенотипом. Розщеплення за генотипом. Це і є кількість особин з такими поєднаннями алелей того чи іншого гену. Тобто, одна частинка буде мати ось такий генотип, дві частинки будуть гетерозиготами і одна частинка рецесивна гомозигота. Тобто генотип – це те, що зашифровано у ДНК. Тепер фенотип. Фенотип – це є прояв певної ознаки. Тобто, ось ця частинка, одна, що означає домінантна гомозигота, буде мати зелене забарвлення. Дві частинки, те, що означає гетерозигота, так само буде мати зелене забарвлення, тому що домінантний алель пригнічує дію рецесивного і виходить в сумі три частинки зелені. І одна частинка залишається жовті. Можна так само відповідь подавати у відсотках. Тобто, якщо всі можливі нащадки – це 100%, то ймовірність того, що зелених нащадків буде
що лишатки будуть зелені, є 75%, а ймовірність появи жовтих лишатків є 25%. Це і є розв'язок задачі. Ми знайшли генотип і фенотип. Можуть бути задачі дещо обернені. Наприклад, цю задачу ви маєте розв'язати самостійно. Слухайте уважно. У морської свинки кудлата шерсть домінує над гладенькою. Тобто, а велике позначимо, що це кудлата шерсть, а маленьке – гладенька. При схрещуванні кудлатих самців і кудлатих самок отримано 29 гладеньких і 90 кудлатих особин. Визначте генотипи батьків і потомства. Тобто, нам тут в умові задачі дано саме розщеплення, кінцевий результат. Те, що в нас 29 гладеньких і 90 кудлатих. Тобто розщеплення 1 до 3 за фенотипом. Розщеплення 1 до 3 за фенотипом, так як і подібно до цієї задачі. Ваше завдання – встановити генотипи. Тобто знайти, які були ось тут записи, які гамети дають ці особини і нащадків від цих батьківських особин. Дякую за увагу! Всіх успіхів! Па-па!